На КПП «Одеса» виявили брендових речей на 100 тисяч гривень. Речі намагався незаконно завезти в Україну наш співвітчизник. Він замаскував бренди серед багажу із вживаними речами. Він вніс відомості про багаж в основному вживані речі та взуття. Усно заперечував про наявність будь-яких інших товарів. Чоловік відмовився визнавати, що це його речі. І зазначив, ніби його попросили просто перевезти. 30-річний житель Тернополя. Починає під час проходження митного прикордонного контролю на митному посту «Одеса» Закарпатської митниці Держмитслужби, вніс відомості про багаж у кількості 36 місць, в основному вживані одяг та взуття. Усно заперечив про наявність будь-яких інших товарів. Та при перевірці багажного відсіку транспортного засобу митники виявили 4 картонні коробки з новим товаром іноземного виробництва у кількості 31 одиницю та 4 пари взуття. Тож закарпатські інспектори задокументували порушення митних правил за статтею 472 Митного кодексу України. Незадекларований товар, вартість частини якого сягає понад 81 тисячу гривень, вилучено на склад митниці до рішення суду. А решта товару оцінить залучений спеціаліст-експерт.